Вот покорили мы вершину. Мы там не готовим жайки, очень хорошо. И вот такая красота нам открылась. Шли мы полтора часа. Треба ж на бану ж місць. А сюда мы и пойдем. 700. Фу. О, какая красота. Вася, а це що ми бачимо? Це ми берегомет бачимо, Лукавці. Оце берегомет. Це ми звідти з вами заїхали. Отам якраз ота дорога автомобільна, то ми звідти заїхали. Це ми, в принципі, в плані орієнтування, ми зараз дивимося на північ, у нас за спиною південь, там схід і там захід. Туди якраз сонце сідати йде. Там, де